Михайло – підприємець, сім'янин, а також любить готувати. На інтерв'ю погодився важко, адже зізнається, розповідати про себе не любить. Каже, що найкраще за чоловіка говорять його вчинки. Більше 20 років підприємцем працював. Тобто досвіду у вас не було жодного? Службу проходив, був за контрактом, не тривалий термін 3 місяці. Чоловік займається ремонтом автомобілів, зважаючи на свій рід діяльності, і обрав позивний. Була прив'язка в мене, раніше займалися підприємницькою діяльністю, у нас був мегасервіс, це надання послуг. І так? І так от мега-мега прив'язалося. Сьогодні Михайло – військовослужбовець. Захисник добровільно поповнив лави ЗСУ. Зізнається, дружина та діти важко відпускали його на фронт. 24-го, коли це все почалось, дивились і новості. От. Трошки було не по собі. От. Числа 28-го, я з'явився в військкомат. І вже 3-го числа були у Запорізькому напрямку. Ми чули, що треба потрібні там. Ви намагалися вас відмовити? Ну, були випадки, так. Да. Після того, як Мега опинився на Запоріжжі, пройшов відповідні навчання та розпочав свій важкий шлях з наближення перемоги. Спочатку був противотанкістом. Це не можна в районі 3 місяців в Запорізькому напрямку. Потім деякий час, більше майже 10 місяців був водієм. Там виконував завдання, які потрібно було. З початком повномасштабного вторгнення життя Михайла, як і тисячі українських захисників та захисниць, докорінно змінилося. Важко давалася розлука з рідними. Постійно відчував тривогу, проте тримався. Адже знав, що саме заради безпеки близьких та свободи рідної держави чоловік і бореться. Ну, важко було, що ти далеко від дому, далеко від сім'ї. Рахуйте, умови змінились. Оце нелюдські умови, як вам вдалося адаптуватися? Ну, потихоньку, потрішки. Ти переходиш, і там вже друге життя в тебе настає. На щастя, спілкуватися з родиною вдавалося часто. Зв'язок був. Це й стало розрадою у важкі хвилини. З рідними так. Не було? Було спілкування. Спілкувалися з рідними, зв'язок підтримували. Так. Тільки що десь були такі моменти, що не було зв'язку, там неділя-два. Перший контакт з ворогом у захисника стався поблизу міста фортеці Бахмут. Михайло каже, що тоді не було часу розмірковувати чи боятися. Потрібно було діяти та тримати оборону, попри все. Контакт з ворогом у мене був тільки, коли була оборона під Бахмутським. Це коли було? Це був так, що ворог був близько. Да. Ви... Не чули його. На позиціях, на обороні, вони йшли в штурм. Не ненависть, ти їх фактично там ніч була. Ти їх чув, ти їх не бачив. Ну, вони були рядом. На фронті Михайлові доводилося переживати втрати та перемоги. Кожна історія назавжди залишилася в його пам'яті та серці. Та особливо згадує день, коли довелося побувати на весіллі під час несення служби. Весілля було в Запоріжжі. Як ви там опинилися, розкажіть? Ні, там подружжя рішилося. Військовослужбовець? Так, да, так. Да. Двічі Михайлові разом з побратимами доводилося відзначати Великдень на фронті. Каже, у таких умовах свята відчуваються по-особливому. На війні в мене вийшло 2 паски святити. Як це було? Як ви святили паски? Перший раз це було... Це неподалік від Запоріжжя, там в приміщенні приїжджав священник, пасочки були в касках, там були ще там смаколики різні, які дали волонтери. А чому важливо зберігати традиції навіть у таких умовах? Тому що це наше. Найважливішим на війні є люди, що поруч з вами. Адже військові не лише разом виконують бойові завдання, але й живуть, ділять разом хвилини радості та смутку. Усі захисники, що служили разом з Михайлом, були вмотивовані та налаштовані лише на одне – перемогу.
Я скажу, що в самому началі дуже багато пішло мотивованих людей. От, і це дуже багато, що от, людина, коли мотивована, тобто вона більш виконує свої обов'язки. Зараз Михайло несе службу в Мукачівському РТЦК та СП. Продовжує боронити державу вже в спокійному регіоні за станом здоров'я. Та каже, що якщо знову буде потрібен країні на бойових позиціях, знову візьме зброю до рук та захищатиме її аж до дня перемоги.